Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 26 січня орієнтовно становлять. Особового складу близько 123 тисяч 860 осіб ліквідовано, танків 3175, бойових броньованих машин 6 334, артилерійських систем 2169, РСЗВ 452 одиниці, засобів ППО 220. Літаків 292, гелікоптерів 282, автомобільної техніки та автоцистерн 4986 одиниць, кораблів катерів 18, бо оперативно-тактичного рівня 1908, крилатих ракет 749, спеціальної техніки 195 одиниць. Дані уточнюються.